З нами були на імпровізованій сцені, з вами барабани Валік Маронюк, гітара Вадим Захарченко. Для вас співав, намагався, точніше, співати голос. Давайте почнемо оплесками, подякуємо за роботу всі ці дні волонтерському штабу «Ангар». Одна земля під ногами, одне таксі, одна пісня, один оптимічний дзвінок. І все, що станеться з нами, не описати словами, сумай і цей зв'язок. Така романтика, її хвилини, що варті усього людського життя. Така романтика, у груді б'ється моя найкраща весна. Зустріч не випадкова, минулим жити не хочеться, хочеться далі йти. Пісні обличчя буколу, і так важливо, що десь за ній у мене досі є ви. Так роман. Акустиці спеціально для Ангар Music Stage. Дякую всім, хто сьогодні тут був з нами. Дякую всім, хто пожертвував на Збройні Сили України трошки грошей. Слава Україні і обов'язково переможемо!